Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення та Миколая Кузанського. Микола Кузанський, точніше Миколай Кузанський, жив у 1401-1464 роках. Народився у селищі Куза на півдні Німеччини. Батько філософа був рибалкою. Підлітком він втік з рідного дому та знайшов притулок у графа Теодорина фон Мандершайда, котрий допоміг йому у кар'єрі. Граф віддав підлітка у школу, а згодом і в університет. У 1423 році Миколай Кузанський отримує звання доктора канонічного права, а на наступний рік приїздить до Риму. У 1426 році Миколай Кузанський повертається до Німеччини і стає секретарем папського легату кардинала Орсіні. Згодом він стає священником церкви. В 1458 році Миколай повертається до Риму, де вже в якості генерального вікарія пробує провести реформи. Помирає Миколай Кузанський в Італії в 1464 році. Онтологічні погляди Миколая Кузанського. Розглядаючи проблему співвідношення Бога та світу, Кузанський приходить до ідеї негативної теології. Бог – нескінченна істота, абсолют – абсолютний максимум. Бог незрівняний з світом скінченних речей. Боже мистецтво при створенні світу складалося головним чином з геометрії, арифметики та музики. Відходячи від протиставлення Бога та світу, Кузанський йде шляхом пантеїзму. Бог є все в усьому. Бог нескінченний актуально, а світ нескінченний потенційно. Кузанський каже про світ як про велику космічну машину, яка не має жодного центру. Цей космічний механізм має початок, але не має кінця. Гносеологічне уявлення Миколая Кузанського. У процесі пізнання люди користуються розсудом і розумом. Розсуд – це рух мислення у мові, розмові. Розсуд спроможний фіксувати лише одну з протилежностей. Розум бачить єдність, умножені та множену у єдності. Кінченне у нескінченному, тобто розум охоплює єдність протилежностей. Розглядаючи проблему віри та розуму, Кузанський згоджується, що з віри починається усяке пізнання. Методологічне вчення Миколая Кузанського. Миколай Кузанський захищав концепцію ученого незнання. Навіть саме глибоке знання не ліквідує незнання.
знає по справді той, хто знає своє незнання. Йде мова про натяк на Сократа, який говорив, що він знає те, що нічого не знає. Процес пізнання завершується шляхом, наближаючим нас до недосяжного абсолюту. Боже лишається непізнаваним. Антропологічні погляди Миколая Кузанського. За Миколаєм Кузанським людина є другий Бог. Вона здатна творити. Люди, на відміну від тварин, по природі прямують до знань. Людина – мікрокосм або малий світ. Соціологічні позиції Миколая Кузанського. Миколай Кузанський вважав, що народна воля божественна і має рівне значення для церкви та держави. Будь-який конституційний володар, хоч папа або король, є лише носієм загальної волі. Кузанський допускав також незалежність церковної влади від світської, підкоряючи імператора лише Богу, лишаючи тим самим папу замахів на мирське володіння. Аксіологічне бачення світу. Найбільша цінність – Бог. Бог – нескінченна істота, Бог – абсолют, абсолютний максимум. Бог знаходиться скрізь, тому і є всюди. Праксіологічні орієнтири. У книзі про спільність віри Кузанець лише пише про те, що у різних вірах, віруваннях лише один релігійний зміст. Тому він пропонує усім віруючим об'єднатися і покінчити з релігійними війнами. Кузанський виступав за віротерпіння. Заслуги Кузанського полягають в наступному. Він перший створив географічну карту Європи, започаткував реформу юліанського календаря. Значна роль його в історії, математики. Ідеї Миколая Кузанського у сфері космології підготували підґрунтя для вчення Джордано Бруно про нескінченність світів. Розглянувши коротко головні положення вчення Миколая Кузанського, зробимо деякі висновки. Перше. Кузанський був пантеїстом. Він говорив, що Бог є в усьому. Бог нескінченний, актуально, а світ нескінченний потенційно. Друге. Віра передує розуму. Розум має пріоритет над розсудом. З віри починається усяке розуміння. Третє. Людина є другий Бог.
людина – мікрокосм або малий світ. Четверте. Народна воля – божественна. Кузанський обстоював незалежність церковної влади від світської, а світської від церковної. П'яте. Кузанський виступав за віротерпіння. Він створив географічну карту Європи, підготував підґрунтя для вчення Джордано Бруно про нескінченість світів Всесвіту. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.